З початку року на території Закарпаття трапилося 1398 ДТП. З них 190 аварій з потерпілими. Одна з найбільш розповсюджених причин – порушення швидкісного режиму водіями. Про це йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА. Перевищення швидкості є однією з найпоширеніших причин дорожньо-транспортних пригод. То таких порушень за рік на території нашого обслуговування зафіксовано 36 202 порушення. Також давайте коротко про основні причини автопригод. Це недотримання дистанції, це порушення правил маневрування, це перевищення безпечної швидкості. Нагадаємо, що в межах населених пунктів це 50 км на годину, поза населеними пунктами це 90 км на годину. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог сигналів регулювальника і, звісно, керування транспортними засобами у нетверезому стані, як у стані алкогольного, так і у стані наркотичного сп'яніння. За словами спікерів, чимало ДТП трапляються з наїздом на пішохода. В більшості випадків це зумовлено тим, що громадяни не позначені світловідбиваючими предметами чи аксесуарами. Ми завжди закликаємо використовувати світлоповертаючі елементи та флікери, тому що завдяки ним водії на дорогах значно швидше і краще помічають пішоходів або велосипедистів і можуть відреагувати. Йдеться не тільки про безпеку самих пішоходів або тих, хто рухається не автомобілем, а й про уникнення і попередження дорожньо-транспортних пригод. Це перший момент. Другий момент просто для розуміння будь-якому пішоходу, тому що зазвичай пішоходи, які не є водіями, не розуміють, як керувати автівкою, не розуміють, скільки часу потрібно, аби здійснити маневр, загальмувати і так далі. Ну, до прикладу, 25-30 метрів – це відстань, за якою пішоход видимий для автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар. А якщо використовується світлоповертаючий елемент або із світлоповертаючими елементами одяг, то ця відстань збільшується до 130-150 метрів. Ще одна тема брифінгу – початок другого етапу Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. На території області він стартував 6 листопада. За цей тиждень у нас вже складено порядка 70 матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху, які стосуються пасажирських перевезень, обов'язково технічного контролю транспортних засобів. Були складені у нас матеріали, дуже багато матеріалів складено по утриманню вулично-шляхової мережі по автодорогах області, в тому числі і М-06 автодороги міжнародного значення. Маємо також порушення у сфері господарської діяльності – це робота без ліцензії, зазвичай це таксисти. І маємо на вівторок, маємо також матеріали складені по порушенню перевезення вантажів, а також небезпечних вантажів транспортними засобами. Загалом 70 матеріалів, кажу, складено за минулий тиждень. На брифінгу представники патрульної поліції Закарпатської області вкотре наголосили на важливості знання та дотримання правил дорожнього руху як для пішоходів, так і для водіїв. Адже від цього залежить життя та здоров'я кожного учасника дорожнього руху.